Я смотрю «Универ ТВ». Я дивлюсь «Универ ТВ». Ну що ж, більше 10 тисяч команд, більше 8 тисяч матчів, мільйони вболівальників і такий підсумок Національного кубку шкільного футболу «Євро-2012». Сьогодні ми на НСК «Олімпійський» і сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас футбольні баталії. Вперед! Доброго дня! Ми вам трішки завадимо. Як ви ставитеся до шкільного футболу, але серед дівчат? Наверное, хорошо. Было главное, чтобы правила не нарушали. Играть можно? Может, да, порушувати правила. Взагалі в Чернігівській області, наскільки ми знаємо, влаштовували такі шкільні турніри. Ви про це знаєте? Перший раз слышу. За кого вболіваєте? За Сумський чи за яку школу чи ліцей? Вообще 20-я школа, но я не уверена, что они сегодня играют, так как выпускной и все почти там. Но в данный момент я нахожусь здесь, в детской комнате, и помогаю девочке смотреть за детьми, поэтому в данный момент не интересуюсь футболом. Кто? Я думаю, они будут играть в футбол, так что у нас обережность. Наразі ми рухаємося на прес-конференцію. Послухаємо, що ж нам будуть розповідати. Say thank you very much to my friends here in Ukraine, Mr. Kolesnikov, Mr. Surkis, for welcoming us here today in this beautiful stadium for this beautiful final. And it's the first final which will be played in the stadium. The next final, which will be played in the stadium, will be on the 1st of July. And before that, we will have a fantastic football. Ідею подсказав Борис Джонсон, мер Лондона, і Лондонський олімпійський комітет именно такої олімпіади накануне Лондонських олімпійських ігор вони будуть проводити в Лондоні. Там будуть участвувати британські школьники, тільки британські, для того, щоб вони почувствовали атмосферу олімпійських ігор і що це касається кожного ребенка Великобританії. Ну, то ж саме здесь. Во-первых, кубок посвящен Евро-чемпионату, а не Евро-2012, именно это самое. Кубок, естественно, отличается от Кубка Европы. Но главный приз – это билеты на финал первого лига на этот стадион для победителя и на полуфинал на Донбасс-арене для полуфиналиста. Для финалиста, но на полуфинал. Еще одна такая питаночка. Сегодня выпускник у этих школ. Как так стало? Почему вы решили сам сегодня проводить и выпускные, и футбол? Вы знаете, ну, выпускные – это не ко мне. Да, действительно так совпало. Это выяснилось уже в последний момент. Но нельзя было такой турнир масштабный провести быстрее. А уже вчера стадион переехал в УЕФА. Поэтому у нас уже не было ни одного дня, когда можно было. Так что, извините, но мы компенсируем хорошим концертом. Взагалі ініціатором турніру став віце-прем'єр-міністр України, міністр інфраструктури Борис Колесніков. І мету, яку він поставив перед самим змаганням, дійсно збулася. Зараз всі на НСК Олімпійській і чекають до початку матчу. Бажаємо футболістам, талановитим футболістам, перемог і успіхів!